Сьогодні ви дізнаєтесь, яким має бути порядок дій, якщо вас затопили сусіди, як отримати компенсацію та куди звертатися. Перш ніж подати будь-який позов, треба встановити достатні докази для такого позову. В разі, якщо ми маємо ситуацію, коли вашу квартиру залито, потрібно зібрати належні допустимі докази, які в суді будуть використані, оскільки часто громадяни думають, що достатньо фото або відеофіксації, і це буде доказом в справі. Однак такому позові, очевидно, буде програно, оскільки є правила утримання будинків, і в разі, якщо ви маєте факт залиття вашої квартири, необхідно оформляти акт такого залиття, що є належним допустимим доказом. Такий акт оформляється за вашим зверненням обслуговуючою організацією. Наприклад, якщо це в місті є ОСББ, якщо у вас будинок переведений під ОСББ, то це керівник буде ОСББ оформляти. Якщо це ЖЕК, то відповідно керівник або уповноважена особа ЖЕКу, або, наприклад, в нашому місті Мукачеві, то це ІТВ-сервіс повинен теж працівника надсилати і такий акт оформляти. Тому цей доказ є достатнім для того, щоб підтвердити факт залиття. Тут є в цій питанні ще є причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, оскільки, якщо подається позов, то ваше питання є у відшкодуванні шкоди, яку вам нанесено саме таким залиттям. Не тільки матеріальної, але й моральної. Для підтвердження матеріальної шкоди необхідно висновок експерта. Тобто особа, яка спеціальними знаннями володіє і може встановити, скільки коштів, скільки ресурсів необхідно для того, щоб відновити стан, який існував до залиття. І такий висновок встановлює чітку суму, на яку ви можете в суді претендувати. Варто відзначити, що такий висновок теж є платною послугою, тому збираючи докази, ви повинні теж понести певні витрати, але ці всі витрати в позові маєте право зазначати. І таким позовом, в разі його задоволення, буде стягнуто на вашу користь всі витрати, які будуть понесені в процесі. Тому фото і відео, вони можуть бути як додатком до цього, до цих вимог, які ви назвали. Акція, в першу чергу, з ним не можна тягнути, це не може бути через 6 місяців після факту залиття, такий акт складений, оскільки це є зловживання процесуальними правами, що призводить до відмови в позові. Декілька днів це оптимальний час, протягом якого треба встановлювати ці обставини, підтверджувати їх доказами. І позов може бути поданий пізніше, однак оце питання акту і експертизи, і висновку цього необхідно вирішувати одразу. Вже потім можна ці документи використовувати для розмови з винною особою і, можливо, навіть до судового порядку домовитися про відшкодування шкоди. Однак не завжди ми можемо знати точно, хто є винною особою, оскільки не завжди ваш сусід, який був поверхом вище, винний в вашому залитті, наприклад. Оскільки будинок утримується організацією, і, можливо, це була похибка, помилка при будівництві будинку або в чомусь іншому. Тому от той висновок експерта, він може встановити, будівельно-технічну експертизу, встановити проблему саме, хто винний в залитті.